Проект бюджету обласного центру Закарпаття вже третій тиждень оприлюднений на офіційному сайті міської ради. Керівництво міста ініціювало зустрічі з головними розпорядниками коштів задля оприлюднення показників бюджету на наступний рік. Ну, хочеться все зробити, ви розумієте, і багато чого ми робимо. Щось ми встигаємо, щось ми не встигаємо. Є і об'єктивні, і суб'єктивні причини, але наша діяльність направлена максимально на те, щоб покращити імідж міста, покращити благоустрій міста. Для керівників освітніх закладів міста, медиків, а також всіх охочих ужгородців, які відвідали захід, головний фінансист міста оприлюднила показники проекту бюджету на наступний рік. Зокрема, в ньому левова частка видатків залишається за освітою та охороною здоров'я. Через те, що доходи в повній мірі не покривають ці видатки, наразі міською владою ще не прийнято декілька програм, які потребують фінансування. Однак фінансисти покладають надію на перевиконання показників нинішнього бюджету, гроші від яких будуть перерозподілені в наступному році. Згідно запитів головних розпорядників коштів, що стосується захищених статей і також програм, по підрахунках і дохідної частини, і зауважую тих програм, які вже прийняті, бо є ще програми, які тільки будуть прийматися, значить, у нас за попередніми розрахунками податки, допустимо, видатки бюджету складуть, скажімо, в районі 1 200 000, а доходи в нас складуть тільки 733 000. Я маю на увазі без субвенцій, чисті податки і збори. Незважаючи на реформу охорони здоров'я та її прописні статті, керівництво міста впевнене, фінансування її первинної ланки в наступному році ляже на місцеві бюджети. Попередньо кошти з місцевих бюджетів повинні були йти тільки на розрахунки за комунальні послуги. Однак наразі ситуація ще зовсім не зрозуміла, а тому Ужгород заздалегідь підготувався. Чи ми впевнені в тому, що первинну ланку ми змушені фінансувати, і з 9 амбулаторій, які є робочі в місті Ужгороді, 7 вже відремонтовані від початку до кінця, починаючи від системи опалення, закінчуючи внутрішнім ремонтом. Залишилися дві, ми з впевненістю можемо сказати, що ці дві на наступний рік будуть профінансовані і відремонтовані. Майбутній проект бюджету із всіма критичними зауваженнями найближчим часом буде розглянутий на виконавчому комітеті, а вже 21 грудня на сесії міської ради. Однак головний фінансовий документ міста не буде остаточний та коригуватиметься після ухвалення Верховної Ради Державного бюджету України.